Людина-світлофор з'явилась на пішохідному переході біля 12-ї школи. Разом з інспектором ДАІ регулювальник слідкує, як учні переходять дорогу. Порушника вручають пам'ятки правила, а чемним тиснуть руки. Віка, скажи, ти бачила, на який ти сигнал переходиш дорогу чи ні? Перебігай. А перебігала на який сигнал? Ти навіть не переходила, а перебігала. Чому так вийшло? Хотіла дуже встигнути, бо в мене зараз просто я їду на легку атлетику і коли ми опоздаємо, то нас дуже сильно сварять. А якщо потрапила в дорожньо-транспортну пригоду, що б тоді було? Дві аварії з початку навчального року на цій зебрі. Загалом у Вінниці за участі дітей їх трапилось 57, п'ятеро школярів загинули. Тож даївці завзято взялися за підвищення обізнаності маленьких громадян. В школах читають лекції, разом із ними по навчальних закладах гастролюють і юні інспектори дорожнього руху. Потрібно дуже добре знати таблички до дорожніх знаків. В ігровій формі юрівці роз'яснюють школярам відповідальність пішоходів, пасажирів та велосипедистів. У ДАІ певні, театралізовані виступи – справа благородна, адже діти краще сприймають інформацію, аніж нотації. На зелене світло я переходжу, на жовте я готуюсь і дивлюсь, ну, де машини, а на червоне я стою. Не забули даївці і про водіїв. Їм також нагадують про безпеку на дорозі. Будуть проведені заходи в автогосподарствах, де водії зачасту здійснюють перевезення вантажів на великій відстані. Будуть проведені з ними відповідні лекції, бесіди щодо безпечної поведінки на дорозі під час несприятливих погодних умов, таких як туман, дощ, ожеледиця і так далі. Флікер врятує життя – одна з тем уроку, який провели даївці у 21-й школі. Разом із третьокласниками вони виготовляли світлоповертаючі елементи. М'який пластик принесли з собою, далі справа рук та фантазії. Ми виготовляли смайлики, які вночі, якщо ти переходиш дорогу, якщо попадає світло від машини, то воно світиться. Флікери відбивають світло, тож пішоходів видно навіть в темну ніч. При ближньому світлі фар за 130-140 метрів, при дальньому майже за півкілометра. А за статистикою інспекторів, найбільше ДТП з пішоходами трапляється саме у вечірній час. Зростання кількості аварій вже стало глобальною проблемою, тож ООН оголосила десятиліття безпеки на дорогах. Посилено їх контролювати до 2020 року зголосились десятки країн світу. Олена Гук, новини, телеканал «Віта».